наш дім розбили, її розбили. У той день, а якого числа, я вже не пам'ятаю. Живемо, вже нічого не пам'ятаємо з такою, тим, що вже забуваємо на ходу. Не кажи. Я не пам'ятаю, коли, якого числа. Ну, це в марту місяць, а тільки якого числа? Ну, так, да. Я не знаю, я теж вже забула. Якби кожен день отаке, так я вже не пам'ятаю. Ось очка розбита. Стіни взагалі, да, всю розбило. Це тут уже яму цю закидали, де вона попала. У нас немає газу, там є газ. А оці два витажці нема газу. Обіщали вже 3 неділі назад замінити ту трубу і підключити нам газ. Ну десь наші труби пішли. Десь може комусь більше нужніше. Не доїхали. Хлопця ховали по вулиці Великій. Він просто йшов скуплятися в магазин. І осколком, в общем, його так поранило, що внутрішності всі та були, ну, як сказати, ну так, вивернуті. Оце таке ужасні. Жінку у нас теж вбило. Доглядала за бабушкою старенькою. І у этот. Якраз коло пожарки це там було і снарядом її, короче, убило. У висок убило її. Жалко, дуже жалко її. Поїжджали тут почти оцей дом пустий зовсім. Одна жителька тільки, одна. Приїхала, вернулася з Хмельницька і все. Нема нічого. Оце ми 2 місяці ось вже почти що живемо, без світла, без газу, без нічого. А вода? І нічого нема. Воду нам, спасіба, почали возити ті пожарники, возять воду, ми беремо. А газу немає. Желательно, звісно, хоч би газ, хоч би їсти на чому було зварити. А так он ходю до сусідки, спасіба, розрішає зварити і закип'яти чай. Бачиш, виходить, ще вийшовся прильот косий. В балкон попав. Оце наш дом, він готовий, зроблений під бомбоубежище. Оцей дом? Да. Той, що перший наш? Ні. Оце люди варили їсти. Да. Ось дивіться, на чому. На чому на дворі, поки не було газу. Оце, ось бачите, яке воно? Мучилися. Це ужас. Так, да. Що ми тут кожен день? Спускаємося і піднімаємося. Руся, де ти? Це підвал. Тут люди жили, уїхали. Фонарик. За світі, де я не бачу. Тож. Оце ось моя перша кровать. Дивіться. Ось. Оце я тут сплю. Побачили? Оце тут. Дальше там ще є. Ракети літають тоді, що? Не чує. Кажи, я ж не привикла. Ліля, кажи, що літа? Ракети ще. Що літа? Ну так ось. Бомби оці касетні. Касетні бомби літа зривали, бачили, перед лицом горіло все. Дуже страшно, дуже страшно. Як бехнули наш дом, це отут так, це ми ж кричали, мабуть, з півчаса. Ідете? Бо все дуже-дуже рядом.
помаленьку. Глядіть, бо тут можна перечепитися. Це тут у нас теж, бачите, скільки людей спить. Спальний корпус. Так, да, спальний корпус це в нас. Сьогодні як грюкануло було, так затрясся, і навіть дому весь. І двері, і все торохтіло. Безсовісні вони, що вони здіваються над тим, що... Так, здіваються, ну а що ми... Ну, це побачили, що... Такі умови проживання. Надіємося, що тимчасові. Що недовго тут проведемо, хоча надіялися 2-3 дня, ну 10 днів. Але приходиться жити уже півтора місяця. З 5 числа ми проживаємо тут оце. Звісно, було трошки, сиділи друг коло друга спочатку, взагалі сиділи друг коло друга. Не лягали навіть спати. А тоді вже як повиїжджали, перша хвиля, друга, третя, четверта, нас осталося, саме послідня було з семеро. А тоді оце послідній момент, тижня, півтора назад виїхали і остальні. Оце ми так живемо тут. Вночі ми відігріваємося бутилку. Оце тільки почали гріти. А як були даже сильні морози, ми взагалі сиділи друг коло друга. Даже не було де сісти, тому що тут ну, розмістіть 24 чоловіка тут в цій кімнаті. Сиділи тільки сиділи. А потім, як вже трохи пороз'їжджались, почали устраювати хоч трошки де спати, тому що поняли, що це не скоро кончиться ця війна. А оце ж бутилки, оце ж ті, що ми гріємо на ніч. Як бутилку? Нагріваємо трохи воду, щоб була тепла, щоб бутилка не спорталася. І кладемо собі в постіль. І гріємося. У нас охороняється дуже довго. Ну, по крайній мірі, можна лягти. Тому що ну, мокрі стіни, холодні. Це, і закриваємося з головами навіть. Через дорогу живу. Тут невістка моя працювала. Діти мої всі учаться, внучата. Як случилося, значить, он, це десь годин, мабуть, зараз скажу вам, коли понеділок, вівторок. По-моєму, у вівторок. Напевно, не запомнила я. Тамара, а ходи сюди. По-моєму, вівторок. Це саме. Оце случилося. Ну, стрельнуло так, не дуже спочатку, а потім друге, як гахнуло, так уже так гахнуло, що ми поперелякувалися. І така волна, і сила звуку така сильна була, що це не передати вам. Летіло так, як десь з тої сторони. Отак. О, ну, таке довге, що щурене спочатку, а ззаді факел. Дуже великий фіст горів. І гуділо дуже сильно, свистіло. Я до чоловіка, чоловік у хаті стоїть отак, а я кричу, Вася, ось глянь, щось таке летить. Він, тікай, гадюка, в хату, чого ти стоїш? Я збігом до хати, о, та сама, вскакую у хату, тільки встигла в хату ускочити. І це, і що ви думаєте, я тільки встигла за стіну заскочити, а двері за собою позакривала. Як ударило воно все оце. Двері всі настіж, вікна, дзень-дзень-дзень-дзень із веранди обидві. Шибки здоровецькі, не шибки, а воно в нас вікна здорові такі на всю веранду. На ту сторону посипалися всі. І оце починає від моєї хати, ось ви бачите, це на тому, на магазинові, на цій хаті, тільки верхнє вікно полетіло. Тут у мене веранда. А оці всі хати ось пішли ось у вівторок. Це позавчора вікна полетіли, то шибки полетіли, одіялом он забила. Ну, в середу.
А, всереду. Всереду, дітки. Бо я голова ж вже така 74 роки, вже старі. Ну, і оце та саме, воно як в той. Ми вже як воно гахнуло, перелякалися, звісно, нас сіліпали, як хто знайшов. Після того повиходили потихеньку сюди. А воно камнями, оце із школи, ці діти стояли на дворі, оце, що пішли двоє. Воно камнями, як почало кидати отаковочки, по тих усіх хатах повністю побило всі вікна. Поперелякувалися на віки вічні, голова тріщить. Страшне ж робить. Тут ось вухо тепер болить, ось... не можу, не чую нічого. Як воно ж як гухнуло, так я думала, воно гухнуло. Хто зна куди, хто зна де, що і як. І оглухло. Як людям жити? Скажіть, будь ласка, де ховатися? Куди ховатися? У нас нема сховища. Куди нам обращатися? Ми теж такі самі на Мічуріна живемо, теж такі самі. В хатах ховаємося. Як жити далі? Га? До чого ми дожили? Га? Я в шокі. Ночі так стріляли, що далі нема. Ти жінка, ти розумієш, як це? Я не можу. У мене онучки, чоловікова сестра осталася, інвалідка, і прикрила дитину. Хату, підіть, подивіться, що робиться в хаті. Пройдіть, будь ласка. Сьогодні в нас прилетіла ракета. Сюди прилетіла ракета, велика ракета. Вона вдарила в асфальт, а пострадали дуже жилі дома. Це будинок моїх батьків, їм по 85 років. І сестра моя інвалід. Всі вони були в будинку, всіх накрило вікнами, які вилетіли всередину. Всі внутрішні рами вилетіли всередину. Мама контузія, папа ранений, і в голову повезли на Запоріжжя. Ну, ми забили вікна, тому що тіліпає дуже, так. Да. І поки були тут мужчини, ми бігом забили вікна. Наташа, ну дай, ми пройдемо. Ану, зайди сюди. Оце, дивіться, тут немає дверей. Входних дверей замок валяється, ну, отут десь. Ну, в общем, дверей немає, стіна тріснула. Заходьте, будь ласка, сюди. Все в стіклі, рами всі всередині. Дивіться, оце тут папа лежав на дивані. Це ми поприбирали трошки рами. Оце папа лежав на дивані. Всі штори, всі вікна, всі були на ньому. Вікон немає. Тільки наружні рами осталися. Внутрішніх рам немає. Тому що возраст 85 років, ви ж теж розумієте. І сестра-інвалід, тут їх залишать просто ніде. У нас другого жилья немає. Я не знаю, що ще сказати, але це дуже страшно. 85 років контузить і розбить голову, це теж, ви розумієте, що це таке, що це, мабуть, не безслідно. Місяць, світла нема другий місяць. У нас нема світла, нема другий місяць. Ми нічого не бачимо. Ми інтернету, у нас інтернет такий слабий. Ні, радіо у нас нема в гуляйполі. Ми відрізані тут зовсім. Інтернет такий слабий, що ми можемо тільки читати. Нас відключили світ, інтернет же, зв'язь. Понятно, що у нас такими перебоями працює.